Мої вітання телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». В студії для вас працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про те, як виховати генія, яких зусиль мають докласти до цього батьки і чи відповідає шкільна програма вимогам сьогодення. А формулу геніальності ми будемо виводити з гостями нашої студії. Отож, знайомтесь. В нашій студії сьогодні Святослав Ратушняк, директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Мої вітання. Та Богдан Комарніцький, практикуючий психолог, педагог Центру розвитку «Простір». Доброго дня. Рада, що ви сьогодні завітали в нашу студію. Тема в нас сьогодні така, можна сказати, і цікава, і в свою чергу, можна так сказати, тяжка, оскільки сьогодні маємо вивести цю формулу і розказати нашим телеглядачам, особливо батькам, на що треба звертати увагу. І перше питання в мене таке зразу до вас, пане Святослав. У вашій гімназії вчаться генії? Звичайно, всі генії. А які характеристики мають діти, що ви всіх називаєте геніями? Насправді, я хотів би сказати, що я так вважаю, моя точка зору, що треба дуже бути обережним із такими термінами, як геній, обдарована дитина. Адже кожна дитина є неповторним світом. І, як на мене, сьогодні важливо приділяти увагу всесторонньому розвитку, всебічному розвитку дитини. І, скажімо так, я б говорив би про креативність дітей. Що повинні сьогодні діти знати, що вони сьогодні повинні вміти, як вони повинні робити, як вони жити в сучасному світі. Адже всім зрозуміло, що сьогодні мати лише величезний обсяг знань – це нікому не потрібно, тому що сьогодні є вікіпедії, енциклопедії, словники і все інше. Важливо, щоб дитина не боялась робити вибір, вміла оцінювати ситуацію, аналізувати, синтезувати, не боялася казати «ні», моделювати, змінювати. Ось саме такі речі ми сьогодні намагаємось впроваджувати в нашому закладі, і тому я сміло можу казати, що ми ростемо справжніх геніїв. І результати тому – це успішність наших дітей по завершенні навчання в школі і по завершенні навчання в вищих навчальних закладах. Адже сьогодні багато наших випускників навчаються в різних вузах у всьому світі і працюють також в багатьох країнах, в сучасних передових компаніях і займають провідні, досить таки провідні місця. Дякую, пане Святослав. Ми зараз докладніше поговоримо про методики і про те, як все ж таки виховується геній у школі. А я хотіла би, щоб, пане Богдан, ви доповніть. Погоджуєтесь з думкою пана Святослава, що ви вкладаєте в поняття геній, як взагалі психологія на це дивиться? Ну, психологія дивиться на це різнопланово, тому що психологія розглядає геніїв за різними категоріями. Навіть так, є категорії генії. Ну, скоріше всього, це коли дитина народжується, в неї є задатки. Батьки зобов'язані, батьків і педагоги, потім ці задатки побачити і супроводжувати і розвивати їх на протязі всього життя. Геніями можна бути в будь-яких сферах. Може дитина щось не реалізувати в одній сфері і реалізувати, показати себе зовсім в іншій. Там ми можемо назвати її геній. Психологія також ще дивиться на геніальних дітей не тільки як на такий феномен, а на те, що це люди, за яким потім буде тягнутися весь соціум, те, що на них це майбутнє. Добре, а якщо дивитись все ж таки на характеристики і на те, як розпізнати все ж таки оцю жилку в дитині, яка може її вести до геніальності, як це зробити батькам? І в який період часу це робиться? Ну, насправді це можна побачити, напевно, десь від самого народження. Тому що дитина вже це виправляє. На період народження, коли вона народжується, в неї відбувається криза новонародженості. Дитина вже пізнає цей світ. Потім завдання батьків разом з дітьми пізнавати цей світ. І ось тут треба батькам вловити той момент, коли дитина себе починає проявляти по-особливому. Коли вона цікавиться різними предметами, різними феноменами у цьому у житті і в світі. Ну, наприклад, такий я приклад застосую. Коли діти пізнають світ всім. Беруть щось до рота, ручками щось роблять. Тоді вже батькам треба задуматися, можливо, це, що виконує дитина, це і є певні задатки, які можна розвивати. А як бути зі страхами дитини? Вони впливають на те, що буде дитина розвиватись краще чи ні? Ну, в будь-якому випадку впливає, але як батькам оцей момент не пропустити задля того, щоб лишніх рамок дитині не нав'язати? Насправді до цього потрібно філософськи відноситися і завжди дітям давати таке велике поле для їхньої реалізації.
насправді це от мені подобається з дітьми, з якими я працюю, застосовувати такий термін демократія. Коли вони приходять на заняття і вони запитують, а що це таке? Я кажу, це коли ви вибираєте те, що ви сьогодні будете робити. І батькам теж варто задуматися над цим, щоб не нав'язувати дітям страхи і певні рамки, треба дати дитині те поле, той об'єм, яка вона потребує. Потрібно реалізовувати потребу дитини у всіх її починаннях. Пане Святослав, тепер до вас питання. От після початкового виховання, початкової школи діти приходять до вас. Ви влаштовуєте їм іспит і вже на цьому етапі, напевно, бачите, чи є задатки генія, чи ні. Чи не так? Я б сказав би, що іспит – це така більш суб'єктивна справа, суб'єктивна річ. Оскільки дитина може десь помилитись, десь щось недовчити, десь перехвилюватись. Ось. Але разом з тим, за допомогою іспитів, все ж таки гімназія – це заклад, як ми говоримо, для обдарованих дітей. І вимоги трішки більші, ніж в інших закладах. І саме навчання, сутність. Ось. Тому за допомогою іспитів ми намагаємось відібрати тих дітей, хто має певну платформу, тобто певну базу, яка в подальшому, відповідно, якраз стає отим фундаментом, а далі вже завдання наших педагогів, відповідно, розвивати ось те, що ми говоримо, здібності кожної дитини побачити, відповідно, в тому чи іншому напрямку, в тому чи іншому предметі, чи десь якісь діяльності. Ви часто спілкуєтесь не тільки з дітьми, але й з батьками. Чи всі батьки хочуть, щоб їхня дитина була особливою, і чи докладають потрібних зусиль для цього? Ви знаєте, є різні батьки. Є така категорія батьків, як я кажу, вони приходять, віддають дитину в школу і здають її як в сейф. От віддали, і що там робиться, вони не знають. Є категорія батьків, які дуже хочуть, щоб дитини були гарні оцінки. Якою ціною, як це все відбувається? Адже у нас в початковій школі були гарні оцінки, ми хотіли б, щоб і тут ось були. І є категорія батьків, яка дійсно цікавиться шкільним життям. Тобто, що відбувається в школі, що діти вчать, вони приходять до вчителів, вони спілкуються з класним керівником, вони спілкуються зі мною. І взагалі, скажімо так, щоб зацікавити батьків, подивитися, як працюють їхні діти, щоб ми спільно працювали, ось з наступного семестра в нашому закладі ми робимо школу відкриту для батьків. Всі з батьків, хто хочуть, будуть мати доступ вільно приходити на уроки, бути присутнім на уроках, дивитись і бачити, чим займаються їхні дітки, з тим, щоб вони бачили, можливо, де вони їм можуть допомогти, де щось підказати. Більше того, ми будемо проводити таку політику сприяння участі батьків в роботі школи щодо і навчального, і виховного процесу. Можливо, батьки зможуть допомогти в проведенні окремих уроків, заходів, ще чогось. І коли будуть такі спільні зусилля, це, звичайно, викликає інтерес у дітей, і педагогів, і батьків. І це, скажімо, такий один із можливих напрямків теж розвитку певних нахилів чи обдарованості в дітей, які обов'язково буде мати успіх. У мене до вас обох таке загальне питання. Цікаво, ви розповідали тільки що, пане Святослав, і я більш ніж впевнена, що більша частина глядачів, коли це почула, зробила висновок, на це ж тільки часу потрібно. І час – це головна інвестиція, яку потребує, в принципі, дитина. Так, що ж робити тим, в кого немає часу і наскільки це потрібно? Оскільки ми сьогодні виводимо все ж таки формулу геніальності, то давайте поговоримо про той час, який мають батьки все ж таки виділяти для дитини. Як говорить статистика, і ось говорив колега про що задатки дитини, вони формуються в ранньому віці. І коли дитина приходить в школу, а потім, відповідно, і в середню школу, школа може лише допомогти і посприяти тому, що заклало, відповідно, тобто від народження, що заклали батьки. І якщо в родині, в сім'ї культивуються певні речі, школа може їх доповнити, розвинути. Якщо ж, відповідно, батьки не мають часу через те, що вони завантажені, через те, що в них робота, через те, що вони працюють за кордоном, ще заробляють гроші на дітей, ось, то з однієї сторони це має матеріальні статки, а з іншого боку дитина втрачає. Вона втрачає відносини з батьками, вона втрачає оту теплоту, ласку, розуміння. І втрачаємо ми всі, врешті-решт. Тому фінансова сторона – це одна, а те, що батьки мають і
повинні і зобов'язані, як на мене, обов'язково брати участь в розвитку своєї дитини. Це апріорі, як на мене. Дякую, пане Богдан. Наприклад, коли, як я говорю, коли дитина народжується, вона відчуває багато чого. Ми завжди звикли сприймати те, що діагностується інтелект – це за IQ. Це природний вроджений інтелект. Останнім часом у світі почали говорити те, що є ще емоційний інтелект. Основним таким потужним, я б навіть сказав, базовим принципом емоційного інтелекту є це те, як батьки, яку вони роль відіграють в житті дитини. Як вони її сприймають, чи вони її підтримують, чи вони просто можуть ігнорувати її потреби. От якщо батьки будуть підтримувати завжди дитину, будуть її сприймати як те, що вона стала розвинута особистість, і те, що вони гармонійно її формують, ми можемо побачити величезні результати. Бо якщо батько або мама не будуть сприймати адекватну дитину, дитина просто може в собі замкнутися, як мінімум. А найгірше, це може дитина зовсім не сприймати себе як особистість. І може себе просто загубити. Але більша частина батьків скаже, ну а що ж тоді робити? От, якщо брак часу, чим компенсувати можна дитині оцей розвиток і оцю увагу? Ну тоді я скажу, що потрібно компенсувати дитині не можна. Треба головну роль займати в її житті. Погоджуєтесь. Так, термін компенсація, він навіть так от ріже вухо, як на мене, ось, тому що батьки народжують дітей, є різні цілі, для чого народжують, ось, і кожен із батьків хоче, щоб його дитина, мабуть, стала успішною, потужною, цікавою, розвинутою. Ніхто ж батьків не хоче, щоб дитина стала там злодієм чи ще якимось негативним, скажімо так, антигероєм. Ось. І багато ось в чому майбутнє дитини якраз і закладається діями або бездіяльністю батьків. І ось тут колега говорив про демократію, я б ще додав би таку річ, як свобода. Тобто дуже важливо, щоб батьки давали можливість дитині відчувати себе вільною. Тобто керована в певній мірі свобода і демократія – це відповідальність. Але коли дитина знає, що вона може вибирати, і знає, що їй за це нічого не буде, і знає, що якщо це помилка – то це не кінець життя, і завтра батьки заберуть телефон, чи заборонять ходити на вулицю, чи якщо там погана оцінка, ще щось. А це лише можливість побачити, що щось не так зробив, що можна змінити, тобто на цьому десь досягнути наступного щабля чи успіху. Ось так ось воно десь має бути. Свобода – це таке поняття також. Кажуть, дай дитині свободу, вона вилізе тобі там на голову. Да? От свобода, вимогливість. Як знайти оцей баланс, да? Щоб дитина може бути вільною, але має, напевно, довіряти батькам настільки, щоб вона могла проявити цю свободу? Пане Богдан, напевно, до вас більше. Тут, скоріше всього, батьки повинні штовхуватися від запитів самої дитини, від її здібностей. Так, дитина деколи може перешагнути ту межу, там, де вона може потрапити в антисоціальні певні формування, і просто те, що їй дала природа, вона може це не реалізувати. Завдання тут батьків, навіть скоріше не батьків, а педагогів та психологів, помітити оту грань, де дитина може себе реалізувати. Насамперед, для прикладу, ми можемо назвати, коли дитина приходить в школу, як тут вже говорилося, в неї є задатки. Батьки повинні ці задатки озвучити педагогам, бо все ж таки дитина може не завжди їх проявити і не у всіх межах. Потім педагоги повинні формувати такі, це завдання всього педагогічного колективу, формувати атмосферу для розвитку дитини. Так, діти можуть маніпулювати, діти можуть тікати в різні антисоціальні форми, так скажемо. Але завдання, якщо навіть вони втічуть, ми повинні їх підтримувати і завжди визнавати. Погоджуєтесь, пане Святославе? Так, однозначно. І тут поруч з тим, що і педагогічний колектив обов'язково в роботу в школі включається і шкільний психолог, який проводить цілий ряд відповідно діагностик і тестів, і де ми визначаємо відповідно і типи темпераменту дітей, і їхні взаємовідносини, тривожність, ось. І тут цілий такий комплекс дій, який обов'язково включається і діє. З чим абсолютно я погоджуюсь, дуже важливо знайти і розпізнати задатки тої чи іншої дитини. Я просто наведу приклад свій особисто, щось так згадав. В початковій школі я вчився досить таки посередньо. Але прийшовши тоді в четвертий клас, ось класний керівник, вчитель математики Алла Миколаївна, яка до цього часу ще працює, дай Бог їй здоров'я. От вона в мені щось розгледіла, побачила і почала десь додаткові якісь завдання давати, ще щось. Тобто якісь такі дії,
певній мірі такий позитивному розумінні опіка, і я поступово перетворився в учня, який от цікавиться одним, іншим, другим. Відмінником не був, але практично закінчив все на високий рівень, тобто, але я сформувався як зовсім інша людина. І я не знаю, як би склалось моє життя, якби не ця людина. Бачите, як чудово. Ми зараз поступово перейшли до школи, і я хотіла би, буквально декілька років назад був такий бум, прям батьки хотіли якнайраніше віддати свою дитину до школи, там, не в 7, а в 6, або ще й в 5 років, для того, щоб вважали, що чим скоріше вона почне вчитись, тим більш за все з нею вийде там особливо обдарована дитина. Чи так це, і чи потрібно це робити? Моя думка, що так робити не потрібно, тому що... Неефективно. Чому? Ну, тому що діти повинні прожити всі соціальні ці сходинки. Там вони народились, вони пішли в садочок, вони соціалізувалися. В садочку основний вид їхньої діяльності – це гра, поєднана з таким маленьким навчанням. Вони повинні в той період, такий термін є, награтися. Бо коли вони приходять в школу, вони втрачають. Там в садочку ми гралися, тут ми вже вчимося. А де час на ігри, на машинки? І тоді дитина може банально сидіти на уроці і думати, я би зараз пішов би погрався. І тоді це не навчання, а просто дитина сидить і ось так сидить і мріє. А де ж моє дитинство? Де ж мої ігри? Треба дати той момент, щоб дитина награлась. Можна віддати дитину не в 6 років, а в 7. Але цей рік дуже важливий для дитини. А якщо в 2 роки дитина вже читає, хоче вчитись? Ну, треба все ж таки, як я раніше говорив, відштовхуватись від потреб дитини. Якщо дитина цього хоче, якщо це не нав'язується батьками, і в дитини є внутрішній потяг, от я хочу і все. От як криза 3 років, я сам. Або як діти, які чують, я сам, хочу застібнутися, я сам, і все інше. Це теж є потреба дитини, її треба ось так, підштовхувати. Але не треба нав'язувати батькам свої якісь переживання дітям і тривожність. Батьки дуже часто проєктують. Тобто вони в дитинстві десь не реалізували це, і вони так думають, ну якщо я це не отримав, треба, щоб моя дитина. І вони підштовхують дитину до цього всього. А насправді це не вибір дитини, це вибір самих батьків, і потреби дитини ігноруються. І потім ми можемо побачити те, що діти просто... Ну чому не успішність, от, наприклад, в дітей? Не те, що вони просто не хочуть вчитися, а просто вони не зрозуміли, що вони самі хочуть. Ну от мені в школі не цікаво було. Якщо чесно, мені теж. Пане Святослав, ваша думка з цього. Тут добавлю, так, хочу сказати, що в нашій країні тут в певній мірі відбуваються сьогодні, як на мене, позитивні зміни. Прийняття нового закону про освіту, нова концепція нової української школи і інші відповідні кроки, які сьогодні відбуваються, вони вносять певні зміни. В чому? В тому, що сьогодні дійсно можна віддавати дитину і в 7 років школу, і в 6 років. Це вже відповідно, скажімо, бажання, можливості батьків і реалізація. Далі, якщо говоримо про нову українську школу, то сьогодні йде формування і навчання педагогів практично по всій Україні, які з наступного року будуть навчати дітей в перших класах. І там абсолютно закладені нові підходи, які передбачають і ігрові форми навчання, і навчання в ігрових кімнатах, і лежачі, і стоячі, і сидячі. Ось, тобто зовсім інший підхід, який дійсно дасть можливість цього безболісного переходу від садочка відповідно до школи. Ось, і це такі перші ластівки, які повинні дати ці результати, про які ми говоримо, щоб дійсно дитині було цікаво, дитині було корисно, і вона просто отримала задоволення від цього процесу і цих дій. Ось і є великі сподівання, що той передовий досвід, який ми беремо в країнах Західної Європи, Сполучених Штатах Америки, який кладеться на наші десь певні особливості, він дасть результати. Але ці результати, вони можливі, коли використовуються всі компоненти. Тобто, в першу чергу, це оце поле навчальне. Це і матеріально-технічний стан, і педагоги, які до цього мають бути готові. Тому що сьогодні, скажімо відверто, досить таки невелика кількість педагогів готові настільки змінюватися, щоб працювати з дітьми. На жаль, але більша частина у нас педагогів хоче, щоб діти сиділи ось так, щоб вони писали, щоб вони рахували, читали, переказували текст, книжку звідси до звідси. І набагато менша аудиторія, яка сьогодні сприяє саме кросотворчому розвитку.
Але, як ми говоримо, ніколи не пізно вчитися, тому тут можна. Друга складова – це батьки і діти. Тобто, якщо батьки і діти будуть разом працювати, дійсно вони будуть готуватися до такого життя, то тоді спільними зусиллями буде результат. Розкажіть докладніше все ж таки про нову школу. Коли очікується старт і чому, не чому це важливо, а навіть які все ж таки методики, який досвід ми будемо використовувати вже у новій школі? Ну, взагалі, коли ми говоримо, це дуже складне, велике таке об'ємне питання, нова українська школа. Це концепт, який передбачає навчання в першу чергу, скажімо так, 12-літнє навчання. З наступного року дітки, які підуть в школу, вони будуть вчитися 12 років. Суть його полягає в тому, що розвантажити саму навчальну програму дітей і вийти на 10, 11, 12 рік навчання, де буде виключно профільне навчання, де діти не будуть вчити, як сьогодні, 25 предметів, і в них голова, вибачте, квадратна від цього всього, а де буде обов'язкових, можливо, там 5-7 предметів, і виключно профільні ще додатково 3-4. І дитина одразу ж буде виходити із школи, буде мати той необхідний, відповідно, запас знань раз, і певні, відповідно, уміння і навички, які ми сьогодні називаємо компетентностями два. Ще одна складова – це безпосередні зміни в процесі навчання, тобто використання методики технологій, які дадуть можливість дітям дійсно пізнавати світ і розвиватися. Не завчати, не вивчати на пам'ять, а розвиватися, розвивати свої здібності. Ось. І через це все проходять ось ці основні компетентності, про які ми відповідно говоримо, які сьогодні потрібно формувати відповідно в дітей. Тобто діти мають в школі отримувати навички для практичного життя. Не сухі предмети, не цифри, не факти, а навіщо це потрібно, для чого це, як це можна застосувати все. От сьогодні є багато різних видів діяльності, які є в країнах і європейських, американських, десь які ми потрішки запозичуємо. Ось, ну, до прикладу, можна вивчати там хімію, фізику, біологію за допомогою там айфона, да? Ось що таке айфон, з чого він складається. Ось такі ось міжпредметні речі. І сьогодні ми говоримо про створення комбінованих таких ось предметів, які будуть складатися з 3-4. Ну, і інші, відповідно, речі. Важливо, сутність полягає в тому, що змінюється підхід, змінюється концепт, і ми зростемо дитину, яка є вільною, яка є творчою, яка має можливість вибору. Ось. І вміє оцінювати, думати, приймати рішення. Ось це. І це та частина, про яку ми говорили сьогодні, от пан Богдан, що дитина може йти за інтересом, так? Тобто, як ви оцінюєте цю методику, пане Богдан? Ну, моя думка, власне, така, що будь-який розвиток пізнається в креативності дитини, в її творчості. Ми можемо вчити математику 1 плюс 1 дорівнює 2 і більше ніяк, а можемо показувати на різних принципах і прикладах, як можна це застосувати практично. Тоді дитина буде зразу шукати практичне застосування і не треба буде її думати самій. Коли просто педагог її спрямовує, і вона далі йде своєю дорогою життєвою, скажімо так. Творчість – це завжди кльово. Я застосовую з дітьми, наприклад, пісок. Вони дуже це люблять. От вони люблять малювати. І постійно заняття розпочинається з того, що вони запитують, а буде пісок сьогодні? І це кльово, бо вони, я їх потім запитую. Ну, в мене правило таке, що треба обговорювати все з дітьми. Те, що ну, я можу просто потрапити в якісь свої переживання на рахунок дітей, це буде необ'єктивно. Я завжди прошу дітей пояснити, що відчуваєш ти зараз в той момент. І вони, бувають, видають такі комплекти емоцій, що це просто божественно. От це те задоволення. І я їм, коли говорю, мені було приємно з вами працювати, і діти розуміють, отут для них ця потреба, вони задовільняють те, що вони проявили себе, і те, що їх прийняли. Тоді давайте повернемося все ж таки до школи. Якщо нова українська школа буде такою, так, з яким багажем знань треба йти дитині до школи? Бо зараз це дуже актуальне питання серед батьків. Зараз вимоги в одних школах високі, в інших занижені. І от таке питання, з яким же все ж таки багажем мають передавати батьки дітей до школи? Що вони мають вміти? Ви маєте на увазі до початкової школи, тобто так, в перший так, клас, да? Перший до прикладу? Клас. Ну, знову ж таки, є
Відповідно, ті базові норми і правила, я не володію тут інформацією, яку вони мають назву, скажімо, але завершуючи дитячий садок, дитина, відповідно до тих норм, які є, вона має мати певні навички, вона має знати, ну, до прикладу, там кілька букв, кілька цифр, тобто це передбачено, відповідно, скажімо, правилами. Далі, закінчуючи, наприклад, четвертий клас, ось є початковій школі державні стандарти. Да? Державні стандарти, вони передбачають, знову ж таки, тобто, певні компетентності дітей в різних сферах. Тобто, дитина має, відповідно, їх мати. Ну, і так далі, тобто, середня школа, а потім, відповідно, і старша. Ось десь оця є база. Хочу сказати, що ці стандарти, вони практично у нас постійно переглядаються. І от з огляду на формування концепту нової школи, тобто сьогодні вже є розроблений, тобто державний стандарт початкової школи, який якраз змінений і приведений до тих потреб, які, на які сьогодні має орієнтуватися учень. Але а все ж таки стандарт, ви просто вжили це слово, стандарт, тобто все одно стандартизація якихось навиків і знань дітей, вона все-таки буде присутня в будь-якому випадку. Я, наприклад, особисто, я противник оцінок. Я це завжди кажу і всюди, тому що за допомогою оцінки не завжди можна оцінити. Але я кажу дітям, на жаль, навчальна програма, як вчитель правознавства, вона вимагає, щоб я, відповідно, ставив оцінки. Але я прошу від них, кажу, тобто в оцінку я враховую не тільки те, що ви вмієте, не те, що ви аналізуєте, тому що ми там задачі ситуації, а який у вас відбувається прогрес, наприклад, наскільки ви активні, наскільки ви берете участь в роботі уроку, наскільки ви працюєте там в групі, чи наскільки ви використовуєте, яким чином проекти. Адже, наприклад, один проект можна використати, просто взяти собі там, зробити щось, да, аби як. А інший може бути творчий, вони оба правильних. Третій може бути взагалі з елементами там дослідження, ще один може бути емоційний. Ось. Тобто, ось успішність, да, і результативність дитини, вона, відповідно, може проглядатися таким чином. А стандарт, він є, був і, мабуть, що буде кругом і всюди. Хоча це така річ, ну, досить таки спірна. Пане Богдан? Ну, стандартизація теж мені не подобається. І зовсім мені не подобається наша система оцінювання в школі. Тому що саме оцінювання, дитина може просто запитувати себе, чому в нього так, а в мене так. Ну і оцінка чисто суб'єктивна, тому що одна дитина, можливо, відповіла краще, а одна гірше. Ну, тут, теж так від педагога все залежить, так, як він цю оцінку, в принципі, от як пан Святослав, до прикладу, так? Ні, ну є ж система оцінювання на початковий рівень. Учень повинен вміти знати робити то-то-то. Там на оцінку 9, то-то-то, по кожному предмету, на 10, 11, 12, все чітко прописано. Не питання, це не просто, що вчитель десь бере, але це той вчитель, який працює, відповідно, по виключно по паперу. Да? Тому що вчитель сьогодні може бути різний. Є, наприклад, ті вчителі, які приходять і так, ага, якщо учень знає, значить він молодець, якщо він не знає, значить він не молодець, все, він поганий, значить до нього таке там ставлення і все. Якщо учень зробив помилку, значить все, цей учень не той учень і таке інше, він не має права на помилку. А є, навпаки, вчитель, який приходить і задає такі питання, такі завдання, на які от в книжці не можна прочитати звідси до звідси, тому що треба йти шукати. Є вчитель, який каже, о, ти помилився, молодець, але давай знайдемо свою помилку і подивимося, що робити, як це можна далі скоригувати, як це може вплинути. І там, чи там дискусія, наприклад, хто з чимось не згоден. Ми звикли до того, що конфлікт – це погано. Насправді конфлікт – це не завжди погано. Конфлікт, як кажуть, в спорі народжується істина. Да? Просто як це все використовувати? Ось це важливо. І тут якраз педагоги, ми можемо підштовхувати дітей до розвитку, а можемо, вибачте їх на слові, так зацюкати, що вони не хочуть ні в школу ходити, ні вчителя бачити, ні з батьками. І все, і ми вставимо, умовно кажучи, хрест на цій дитині. Ось. Два протилежних варіанти. Пане Богдан, ну, тепер до вас питання. Що ж робити батькам, якщо все ж таки попався не той вчитель, чи, можливо, не так дитина зрозуміла свою оцінку, щоб не було оцього найгіршого варіанту, да, коли вона там розгубиться і зробить висновок, що вона погана. Що батькам робити? От? Ну, тут я би, скоріше, звернувся би до самого педагога, тому що я притримуюсь думки те, що поганих учнів не буває. Бувають педагоги, які не змогли знайти ту істину до дитини і не змогли знайти з нею спільну мову. Батькам насамперед, якщо є такий невеличкий конфлікт, потрібно вирішувати це всім разом. Не просто з вчителем, а потрібно в цьому процесі, щоб приймала участь сама дитина. Те, щоб вона в нього включилася, і те, щоб можна було розібрати, і подивитися на цю проблему також і з дитячих очей.
Ну, а давайте більш реальніше ми будемо. Вчителі все ж таки не тільки бувають різні, але і деколи не виникає діалогу навіть і в батьків, і вчителів. Не складається він. Що мають батьки привити дитині, що от в будь-якому випадку, навіть якщо так, що потрібно їй робити? Що вона має відчути, щоб бути впевненою, що в таких ситуаціях там я маю не схилити голову, а там допрацювати, доробити? Тут, скоріше, питання все ж таки з психологічної точки зору – це стресостійкість. Батьки повинні сформувати гармонійну особистість так, щоб дитина знала те, що вона вміє, вона може. А те, що вона може запитати. І вона може домовитися для того, щоб їй пояснили. Бо все ж таки, я сам 5 років закінчив школу, і я чудово розумію те, що наша система школи, вона унікальна в певних якихось своїх починаннях, але з іншого боку, вона може руйнувати особистість. Але ж дітей наших виховує все – і родина, і школа, і соціум, який також недосконалий. То я до кожного з вас звертаюся з тим питанням, все ж таки, з якого ми починали. От ваша формула – як виховати генія? Прошу, пане Святославе, будь ласка. Можна я ще до попереднього питання? Так от категорично, скажімо, не місце тому вчителю в школі, який гнобить дитину, який не чує її, не говорить з батьками, не говорить з дитиною і не здатен зрозуміти і змінитися. Значить, йому треба йти змінювати професію. Тому що дитина – це дитина. Дитині 7, 8, 10, 15 років. Вчитель – доросла людина, яка має вищу освіту, яка вчила педагогіку, яка вчила психологію, педагогічну майстерність. І якщо вчитель не може працювати, не виходить у нього відповідно так, як сучасні є і потреби, і вимоги, значить, йому треба щось змінювати. Ну, а щодо рецептів, як виховати генія, то, мабуть, я не можу назвати і порахувати, як це має бути, якісь кроки, що саме так ось воно є. Тому що, дійсно, всі діти різні, і колективи педагогічні різні, і система, і зміст. Важливо створити, як на мене, таке середовище, позитивно, сприятливе, доброзичливе, де б кожен із учасників освітнього процесу, будь-то батьки, будь-то діти, педагоги, адміністрація, почували себе вільно, вони знали, що якщо вони щось не так роблять, їм за це нічого не буде. Вони знали, що вони можуть спорити, дискусувати, вони знали, що можна вчителю сказати «ні», або вчитель може сказати там керівнику «ні», або знаходити спільні точки дотику. Тобто, що будь-які питання і проблеми, які є, вони можуть вирішуватись, домовлятися шляхом перемовин, узгоджень дій. Ось. І коли кожен має можливість виступити, коли кожен знає, що він буде почутий, і ще раз кажу, йому за це нічого не буде, навпаки, внаслідок цього відбудуться зміни, тоді, можливо, таке середовище, навіть я впевнений, воно буде сприяти, скажімо, розвитку усіх дітей і розвитку змінам і педагогів, і батьків. І в свою чергу це буде давати можливість проявлятися кожному із цих розумашок в своїй сфері, скажімо так. Дякую, пане Святослав. Пане Богдан. Я хочу щось додати те, що коли навчався в школі, я багато чого, наприклад, не розумів, чому таке відношення вчителів до дітей. Чому от нас все, як тут говорили, те, що ось так повинні ми сидіти, ніяк по-іншому. Коли отримав психологічну освіту, я вже тоді розумів, що це все направлено на стандартизацію. Нема вибору, креативному вибору дітей, немає того поля, де дитина може себе проявити, на жаль. І ще одна така дуже важлива проблема, вона, на жаль, рідко піднімається, те, що, наприклад, до прикладу, напевно, 50% педагогів у школі, вони вже, напевно, емоційно вигоріли. Те, що немає для них відпочинку, те, що сама державна програма навчальна вимагає такого навантаження від самих педагогів, те, що вони емоційно і психологічно це не можуть витримати, вони себе витрачають, а як це компенсувати, як відпочити, в них теж, на жаль, змоги немає. А формула все ж таки, як виховати генія від вас, як психолога? Моя формула, напевно, така. Сьогодні вона звучала те, що основна відповідальність, як виховати генія, лежить на батьках. Вони повинні вчасно це побачити, вони повинні вчасно це підтримати і допомогти дитині, і прийняти її. І любити її. Це саме головне. Однозначно. Щасливі діти ростуть в щасливих сім'ях, то давайте всі до цього прагнути. Я дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли, що ми так змістовно поговорили. Телеглядачам дякую за увагу і до наступних зустрічей у цій студії.